Йдуть на марафони енергії достатку, енергії мільйонів, платять за це гроші, і в них є одне бажання – вони хочуть стати багатими. Твій рівень фінансів – це просто відсвічування твого внутрішнього світу. Те, що ти маєш, це фактично те, на що ти заслужив. Ні, але ідея відкладання грошей на чорний день, вона багатьом допомогла, коли почалось повномасштабне. Хто мав цю фінансову подушечку? Дуже просили, щоб батька не забрали, щоб... Це я не можу розповідати. А яка повинна бути мотивація в людини, щоб вона хотіла заробляти? Я хочу, щоб люди це зрозуміли, що ідея, що я піду на марафон і нарешті я там закрию свої кредити, не закрита. Не закрита. Друзі, вітаємо! Освітній проект громадської організації медичні ініціативи «Здоров'я Лайф». Власне, сьогодні в нас рубрика «Психолайф». І будемо говорити ми з психологинею, гештальт-терапевткою Нікою Головенко, яка є, власне, співзасновницею «Здоров'я Лайф». Чому, Ніка, всі хочуть бути багатими, в той же момент ненавидять тих, хто багаті, і при цьому витрачають свої гроші на інфоциган, які їм кажуть, що після того, як вони поговорять з ними, вони стануть багатими. Це війна так впливає, що відбувається з нашим суспільством. Дивись, не всі хочуть в світі бути багатими. І це нормально. Є велика частина людей, які живуть якимось середнім достатком, або, може, навіть нижче середнього, і їм так окей. Угу. І, можливо, вони там хочуть якось збільшити свій дохід, але там не йде мова про багатство. І це в порядку. Не мають всі в світі прагнути до багатства, і не всіх є такі амбіції. Друзі, я хочу так трошечки сьогодні акцентувати на тому, що ми намагаємося з психотерапевтом зрозуміти, чому наші громадяни йдуть і витрачають кошти на інфоциганство. Я розумію, що люди дивляться на наших чиновників, в них з'являється якась така злість, що так ми бачимо, що по них вони за дуже короткий проміжок часу, коли вони там стають дотичними до влади, їхній там соціальний статус, грошові потоки змінюються, і вони теж так хочуть. Але чи це є тільки основним критерієм? От я бачу, як вони, я хочу так же, і я все намагаюся вивести на питання, яким критерієм керується людина, коли вибирає вірити в маячню і в марафони збагачення. Тут важливо відступити трохи назад і подивитися більш глобально, тому що загальна система фінансів в наших головах, вона ж не впадає нам з неба. Це формується... З дитинства знов? Сімейна культура і культура середовища дуже сильно впливає. Якщо ми подивимося на історію поколінь, які формували українців, що ми маємо? Голодомор. Не йде мова про фінансове зростання, правда? Йде мова просто вижити. Далі що ми маємо? Розкулачення. Це страх, який передається просто генетично про те, що якщо ти щось маєш і ти стаєш видимим, в тебе просто все заберуть. Далі ніби якась така ілюзія стабільності, Радянський Союз, ніби безпека, бахають 90-ті, люди знов втрачають все, що мали накопичення, і, наприклад, моя мама вчитель в 90-ті в Польщі на базарі продає кавоварки. І це загальний фон. І от в наш час, тобто ми живемо в цю епоху, в певній мірі переломну, коли наче починає формуватися стабільна система чесного фінансового зростання, у нас війна. І знов цей величезний страх і тривога навколо того, що в один день ти можеш втратити все. Ми кожен день бачимо, як люди втрачають домівки, як люди втрачають заощадження, як люди змушені їхати в нову країну, починати просто з нуля. І, відповідно, знову навколо теми фінансів концентрується дуже багато напруги. І паралельно теж ми бачимо, що є війна, а хтось чомусь збагачується на цьому і це активно демонструє. І тим є попит, є пропозиція. Користуються всі люди, які обіцяють, що я тебе навчу. І, звісно, коли рівень тривоги такий, що людина не витримує, і легше повірити, людям легко зіскочити, з'їсти цю наживочку на те, що а раптом хтось знає, як видобути і здобути енергію грошей. Слухай, це таке вже прям суперпопулярне слово. Енергія гроші. А є взагалі якесь таке поняття в психології про енергію
добробуту, статку, достатку, грошей. Що спільного між грошима і енергією, яку нам весь час продають? Тобто, якщо дивитися на це навіть з точки зору фізики, то так, і гроші, і енергія мають певну динаміку руху. Тобто ми їх вкладаємо, інвестуємо, віддаємо, щось отримуємо, вони якось рухаються. Є спільне? Є. Якщо дивитися на гроші і на енергію так само, як на частину обміну, от ми обмінюємося енергією, і так само ми обмінюємося грошима. Ми вкладаємо їх в навчання, ми вкладаємо їх в знання, ми вкладаємо їх в купи-продай. Схоже. І там є обмін. Угу. Якщо дивитися на гроші як на ресурс, і на енергію як на ресурс, то в певній мірі і те і інше функціонує як електрика в мережі. Тобто вона так само десь генерується, кудись вона виділяється, десь вона розходиться. В цьому контексті так. І все. Те, що нам починають говорити, що це якась енергія, яка прям рухається в повітрі біля тебе, і ти просто не можеш її впустити. От з цього моменту... Ти могла б їх продавати, ці курси. Я подумаю на це. Легко. Напишіть в коментарях, чи ви купите в мене курс про енергію гроші. І от з цього моменту... Принаймні, Ніка, те, що я бачила в розслідуваннях блогера, як продають людям це, і те, як ти зараз це сказала, то між вами прірва. Я стараюся. І саме з цього твердження, що є якась енергія, яка навкруги, і просто ти не можеш її зловити, от з цього починається велика проблема в людей, яка навіть може призвести до біди. Слухай, є небезпека, що інфоциганство, воно забирає в тебе гроші, ти свідомо віддаєш, ніяких там юридичних питань немає до тебе. Ти сам захотів послухати, грубо кажучи, лекцію про енергію. Але чи можуть оці інфоцигани завдати якоїсь шкоди? Самі інфоцигани не можуть. Вони ж тебе не рухають, розумієш? Це побудовано так, що ти сам хочеш піти і купити це. Так, я ж розумію, я сам захотіла, я віддала гроші. А чи є якісь такі люди, яким це може конкретно завдати якоїсь шкоди? Існують дійсно твердження, які можуть дуже сильно повпливати на якийсь подальший хід внутрішнього самовідчуття людини. Тобто на самооцінку вони впливають? Звісно. Наприклад, твердження, що в тебе немає грошей, тому що в тебе блоки. І це неправда. Це неправда, тому що ми не вибираємо, де нам народжуватись. Є певні речі, які нас обмежують. І коли тобі просто кажуть, що в тебе блоки, то таке враження, що нівелюється оця і соціальна нерівність. Є обставини нашої реальності, які ми ігнорувати не можемо. А твердження, що в тебе просто блок, воно ж тобі іншими словами говорить, що з тобою просто щось не так. Поправ це. Я думаю, що всі чули оця така маячня, тобі треба попрацювати з енергією грошей. Так. Це одне з таких тверджень, яке має серйозний вплив. Тому що замість того, щоб тобі попрацювати над фінансовою грамотністю, свою професію, зрештою. Так, над азами розподілу бюджету, над тим, як треба відкладати кошти, як їх треба витрачати. Замість того, щоб банально повчитися, тобі кажуть, що тобі просто треба розкрутити воронку енергії над тобою. Все, людина йде крутити воронку. І ще є твердження, що твій рівень фінансів – це просто відсвічування твого внутрішнього світу. От в тебе, те, що ти маєш, це фактично те, на що ти заслужив. І тут слід враховувати, що людина, якої є складністю з фінансами, а саме такі люди попадаються до категорії оцих марафонців, людина і так має достатньо багато сорому всередині. Людині і так здається, що з нею щось не так. Оце твердження, що просто ти неправильно мислиш, тому з тобою це трапляється, воно стимулює ще більший об'єм сорому, ще більша концентрація вини, ще більше бажання щось з цим зробити, і людина бере кредити, купує айфони, при тому, що вона не знає, чим їй заплатити за квартиру, починає купувати ці безглузді якісь брендові речі. І все це для того, щоб сховати цей тотальний сором. Тобто і ця поведінка веде тільки до внутрішньої розрухи, і ніяким чином її фінансовий статус не покращиться. А от теж така доволі популярна фраза «психологія бідності». Що вона за собою несе? Які там глибинні підтексти і сенси?
це є набір нічого іншого, як набір певних паттернів, тобто моделей поведінки, які ми засвоюємо від нашої сімейної системи в першу чергу, ну потім, відповідно, від культурного контексту. Ну, наприклад, давай без розумних слів. Жити і витрачати лише по необхідності. Зокрема, так, що на хліб, на цукор, на молоко можна, а шоколадка ти не заслужив? Чи ще щорічне свято? Або ця ідея відкладання грошей на чорний день. Це ж... Ні, але ідея відкладання грошей на чорний день, вона багатьом допомогла, коли почалось повномасштабне. Хто мав оцю фінансову подушечку? Це зворот... Дивися, якщо мислити тільки так, відкладай гроші на чорний день. Що ми робимо? Ми їх не витрачаємо, ми їх накопичуємо і бережемо для якогось чорного дня. Так як чорний день для українців настав одного дня 3 роки назад, багато комусь здалося, що це спрацювало. Але якщо ми говоримо про фінансову грамотність, там завжди йдеться про відкладання відсотку з зарплатні на фінансову подушку. Це не означає, що це буде чорний день. Це може бути період, коли ти захочеш не працювати. Це може бути період, коли в тебе буде якийсь кризовий стан, і ти будеш себе шукати. Тобто ця ідея, вона є чудова, але вона є не лякаюча. Ідея чорного дня, ми ж як... Що відбудеться, що обов'язково відбудеться щось страшне, а тебе не буде грошей. Підуть на щось страшне. Ну, тобто, це теж... Я відношу до цієї психології бідності. Тобто я не можу тратити гроші на задоволення, я маю відкласти на те, що одного дня станеться якийсь процес. І в мене б є на це гроші. Або до психології бідності я відношу таку модель поведінку, таку дитячу. Знаєш, коли я маю гроші, я ніби вже дорослий, але я не вмію їх витрачати, не вмію їх економити, не розумію, як з ними обходитися. Мені страшно їх інвестувати, мені страшно їх вкласти, мені страшно купити щось велике. І оця історія, коли людина починає купувати якісь безглузді речі з китайських сайтів або якісь телемагазини, це ж теж про те, що ніби я не можу накопичити, я мушу їх кудись дівати, і вони просто розсіюються. Ну, тобто психологія бідності, от на цих прикладах, це така основа, яка формує в нас певний спосіб контактувати зі світом. І в цьому способі немає місця для того, щоб ти став багатим. Але мені здається, що цією психологією користуються ці, власне, так і є. Вони марафонці енергії фінансів, бо вони знають, як зачепити, як на що натиснути, що ти відчуєш, це ж про мене. Так абсолютно, без болей вони не попадуть. Вони ще часто розказують якусь свою історію про те, що вони були дуже. Звісно, але потім їм пощастило, і вони, на них зайшло світло, і тепер вони поділяться ним з тобою. Психологія багатих теж така якась існує? Психологія багатих – це те, що більшості з нас, на жаль, невідомо. Тому що це популярна сьогодні old money. Це все історія про те, що ти народжуєшся в сім'ї, де в тебе є накопичені поколіннями фінанси, де тобі не треба думати про те, як тобі заробити. В нас ця історія була вирвана, розстріляна більшовиками. Тому в нас немає поколінь, які передали тобі статки, землі. А люди, які ростуть от в тому середовищі в психології багатих, це взагалі не ідея про те, що я буду купувати собі сумки Гуччі чи щось типу того. Це про інші цінності. Це про те, що я не переживаю про те, що мені не буде їсти, про те, що мені не треба показувати, демонструвати мій статус. Це про інші задачі в житті. Так? Це про вклад в освіту, в культуру, це те, що я залишу після себе, це те, що я маю відповідати статусу сім'ї, і це, до речі, теж непросте випробування. Це точно не пов'язане ні з тим, що на тебе посипались гроші, і ти пішов їх всіх розтринькав. Слухай, але от розтринькав оце злиття грошей, це є ж така якась історія? Тут можна розглядати декілька фокусів. Наприклад, в першому варіанті це може бути людина, яка... Так, я підбираю слово. Окей, вона має низький інтелектуальний рівень. Крім того, вона має низький рівень емпатії, низький рівень якоїсь соціальної свідомості. Ну, тобто це люди, які нічого їх не зупиняє, вони можуть красти, вони можуть брехати, вони можуть обманювати інших. І в цих людях, і тих, які їх починають оточувати і годувати з їх годівнички, приблизно так само. Вони
як і швидко можуть заробляти ці гроші, так вони їх швидко і зливають. Тобто це знаєш, як така ланцюжок харчовий. От воно тобі ти вкрав, зайшло, і так само воно кудись вийшло. Це одна історія. Угу. Другий фокус того, чому людина зливає гроші, може бути те, от, що ми вже досліджуємо в терапії. Але давай так, зливається, просто надмірно витрачає. Зливається гроші, в неї не Бездумно. затримуються. Ні, зливає гроші, це коли от вони наче є, а потім або я їх кудись трачу, або щось весь час стається, що я не можу піднятися вище якоїсь планки. От ніби ти Що дивишся появляються свій додаткові дохід. витрати, наче. Ну от так, або додаткові, от ти дивишся свій дохід, ну наче ж я заробляю. А чому я цього не бачу? Угу. Там якийсь штраф, там якась податкова, там комусь треба позичити, не повернули, там накупив якоїсь фігні імпульсивної. Оце, по суті, я ці гроші зливаю. Угу. Вони так ніби крізь мене проходять, як водичка. І одна з причин, яка ми розбираємо це в терапевтичному процесі, Так, цікаво. це з якого відчуття, по-перше, я заробляю, і з якого відчуття я їх витрачаю. Тому що люди часто не зауважують. Тут гарне питання, наприклад, а чи можу я жити добре, якщо моя мама жила бідно? Чи можу я дозволити собі жити своє щасливе багате, якщо моя мама витрачала все на мене і на мою освіту? І тут може бути багато сорому. І тут може, коли ти піднімаєш до цього рівня, ти можеш не помічати, але ця напруга стає така нестерпна, що ти або купляєш якусь ненормально дорогу сумку, і ти залишаєшся без грошей, або ти починаєш щось купувати не собі, а мамі. І теж питання, яке дуже болюче зараз, чи можу я жити добре, коли зараз війна? Угу. Чи можу я жити щасливо і багато, коли інші люди страждають і втрачають домівки? І це супроводжується дуже великим і страхом, і соромом, і осудженням. Це ми можемо дивитися навіть по соцмережах. Тому це прям такий терапевтичний кусок, да? З яких відчуттів я роблю те чи інше. Ну і третя історія злиття грошей – це тому, що люди не вміють втрачати гроші на задоволення. Теж продають інфоцигани. Гроші задоволення. Ні, це про інше. Це про те, що наша психіка влаштована так, що ти можеш дуже раціонально розуміти, що зараз ти відкладаєш на квартиру. І ти всі гроші повністю там трошки на їжу, трошки на квартиру. Коли твоя психіка не отримує дофаміну з якихось простих речей, цього відчуття задоволення, в якийсь момент твій організм не розуміє, для чого він має встати і йти працювати. Тому що йому немає ніяких з того коржиків. І тут дуже важливо навчитися давати собі задоволення. Це не про знов, не піти і потратити всі гроші, полетіти на Мальдіви. Це про те, що, наприклад, дозволити собі зранку каву, якщо там ти не можеш собі цього дозволити. Чи якісь такі маленькі дрібнички, які дають тобі оцю поживу, зрозуміло, для чого я заробляю. В іншому випадку людина напружується, не дає. І або дивним чином ці гроші зливаються взагалі кудись на якісь незрозумілі хвороби і покривати якісь інші потреби. Або людина сама зривається і починає купувати собі якесь абсолютно робити дикі покупки. Нашій психіці, нашому організму потрібно пояснення, для чого я стільки впахую. Ага. А як це пояснити? Давати собі задоволення. Типу приємність собі зробити. Звісно. Ну, Тільки приємність щоб ти вона її може відчув. початись від кави, от я йду на роботу, а от я зупинюсь і вип'ю там в кав'ярні кави. Це вже буде приємність для організму. В кожного буде своє. В когось там записатись собі один раз на місяць або один раз на тиждень на масаж. Ну так, в когось купити собі якусь там приємну дрібничку, не знаю, в когось пообідати в якомусь ресторані, в когось взяти паузу на день від роботи і провести час з друзями, а не сидіти такий, кожен день приносить мені дохід, і я щось трачу. Це все треба досліджувати. В кожного історія точно буде своя. Тобто, як би ми не сміялись з фраз, але по великому рахунку оця психологія, вміння поводитись з грошима так, щоб не тільки постійно бачити, що вони в тебе є, а ще якось і відчувати, що ти отримуєш насолоду від тих грошей і витрачати їх раціонально, не зливаючи. Знову ж таки, ці всі поняття є. А яка повинна бути мотивація в людини, щоб вона хотіла заробляти? Враховуючи контекст нас історичний і реальний фон, то найчастіше людина починає вигрібати і заробляти з мотивації «я в темній кімнаті, а в дупі в мене стерчить кабачок». Ну, тобто, Кабачок. все, кінець, я в тупіку, мені вже немає що робити, я мушу вигрібати. Ага. Ну, це така найчастіша схема, тобто людина часто доводить себе до цього дна. Ну, тобто доводить, вона чекає, вона щось зважує, вона ще бере якісь кредити. Саме для того, щоб від цього страху, жаху і розуміння, що все, далі нема куди, почати вигрібати.
почати вигрібати. А далі починається найцікавіше, коли людина доходить знов до цього стабільного рівня, якщо вона не здобула якісь нові навики, для чого їй, як це робити, якщо вона не здобула оцей інтерес, оцю якусь гру в тому, щоб я зміг, я заробив, а як це подвоїти, людина знов починає впадати в те, що знов треба якийсь піздіцок для нового ривку. Знаєш, знов треба, тому що наше покоління наших батьків, покоління наших дідів-прадідів дуже гарно вміють виживати. А оця ідея, коли все добре, але я просто хочу піти далі, я хочу реалізувати свій ресурс, свій потенціал, свої можливості. Не тому, що мені нема що їсти, а тому, що просто я це хочу, бо в мене це є. От це якраз ця точка, в яку приходять люди в терапевтичний процес часто. Ну, і це, наприклад, моя складність. Тому що коли я зупиняюся в такій, теплій ванні, все стабільно, аби не гірше, в мене втрачається мотивація до того, щоб розвивати себе. Угу. Вау. Слухай, це прикольно, мені дуже сподобалось про те, що ти йдеш не заради виживання, а заради реалізації якихось інших своїх потреб. Ти вже вижив, в тебе вже все окей. Ти маєш і не тільки на хліб з маслом, а на ікру по святах, чи на ікру кожен день. Ти бачиш, що в тебе є перспективи розвитку. І ці перспективи, вони не заради виживання, а заради розширення горизонту. Але для того, щоб це працювало, це ж має бути такий внутрішній, оцей внутрішній такий інтерес, внутрішній стан. Ти головою, може, розумієш, що я б хотів. Розумієш, людині повинна бути така дуже хороша мотивація. Для чого я зараз знов буду вкладатися, впахувати, тратити свої сили і ресурс, щоб що? І ця мотивація внутрішня має бути суттєва. І найчастіше, давайте будемо чесними, вона йде від сильного дефіциту. От чим більше в людини дефіцит, от чим більше їй погано і страшно повернутися в це погано, тим більше вона буде скакати. Люди, в яких було, в принципі, завжди все стабільно, вони виросли в хорошій сім'ї, в них там все було нормально, без якихось гойдалок, їм підходить все так. В них немає, їх не спокушає ідея багатства. Вони запитають, а на що? Угу. І це теж нормально. А от людина, яка має низький фінансовий достаток, вона приймає рішення, десь назбирає ці гроші і платить їм цей марафон, і йде начебто вчитися. А чи можна використати ці гроші, які вона назбирала, на психотерапевта і, власне, відкрити і закрити ці питання, якісь психологічні, які стоять за цим? Зараз, можливо, мої колеги мене захейтять. Інфоцигани зрадіють, але давайте будемо відвертими. Психотерапія – це розкіш, це не базова потреба. Якщо ти хочеш навчитися заробляти гроші, іди, почни працювати. Іди, почни вчитися. Ти не можеш сидіти в кабінеті і рефлексувати на глибокі теми, піраміди Маслоу і на свою творчу реалізацію, якщо ти не знаєш, чим наступного місяця ти заплатиш за квартиру. Це історія перекосу цінностей і вкладання ресурсу. Тобто спочатку ти накопичуєш певний базовий рівень того, що ти можеш закрити сам, а тоді, коли в тебе є додатковий прибуток, який ти можеш відкласти, це ж рух цих енергій, грошей в себе, ти можеш відкласти це на своє внутрішнє зростання і розбиратися в цих своїх глибинних паттернах, рефлексувати над тим, тоді ти йдеш до терапевта. Це історія вдовгу, це історія вкладатися і емоційно, і фізично. Тому гратися в цю гру, що прийди ми за 5 сесій, все тебе зараз подравняємо, і ти вийдеш щасливою людиною. Це неправда, це обман. Є ж люди дійсно травмовані, зараз дуже важкі, жорстокі моменти. Люди свідками стають надзвичайно складних моментів. І вони не можуть піти працювати. Що їм робити? Для такої категорії таких людей, які мають гострі травми, які мають які потребують серйозного опрацювання, існують гарячі лінії, існують фонди, існують громадські організації, існують
служби, на які можна звернутися безкоштовно, і там професійні фахівці нададуть їм першу допомогу. Це не плутайте, будь ласка, це вже історія про фізичне, психоемоційно-фізичне виживання. Ти не можеш працювати, жити, Так, тому власне. що в тебе є проблема. Це ти звертаєшся за екстреною допомогою. Якщо ми говоримо, і вона завжди її можна знайти в Україні безкоштовно чи за якісь там мінімальні кошти. А якщо ми говоримо про терапію в класичному розумінні, то це те, що ти знад. Це ти не вибираєш мені поїсти чи піти в терапію. Перше, ти себе годуєш. А якщо все-таки це вже не вибір між хлібом і підвідати психотерапевта, коли людина має можливість, і вона не забирає останні гроші і вибирає йти до психотерапевта, в яких питаннях може допомогти він? Що стосується фінансів, звісно. Психотерапія гарно працює з сімейними системами, з дослідженням того, як, де, куди. Моя, наприклад, історія про те, як у мене бабуся були розкулачені, причому вони тільки нас будували будинок, дідусь дуже багато працював, прадідусь, так, її батько, і до них одного дня прийшли і просто все забрали і всіх розіслали в далекі краї. Вона залишилась тільки зі своєю сестрою. І люди з села з нею не розмовляли через те, що боялися. А чого боялися? Боялися, що щось з ним за це буде. Тільки один чоловік, який сказав, я не боюся цієї влади, нікого, йдіть, живіть в мене. Їм було по 15, зараз буду плакати. Вони не мали взагалі де жити? Їх попередили, з вашим батьком сьогодні прийдуть. Вони сіли вечеряти. Це мама мами? Ні, це мама мого тата. Ага. Вони сіли вечеряти. Так бабця це що описує, тільки окунули ложку в борщ. Зайшли люди, причому це ж люди з свого ж села, які тепер стали при владі, це ж одне. Вони зайшли з великою собакою, вівчаркою. Собаці сказали, найде їсти. І собака залізла на стіл і почала їсти цей борщ. І це таке демонстративне було приниження, щоб показати. А хто це був? Це була радянська влада? Так, радянська влада. Тобто ті, хто були ніким, їм сказали, ви тепер будете голова ради. Значить, що нам треба зробити? Розібратися з куркулями. Хто такі куркулі? Це люди, які своєю працею заробили, мають будинок, мають поле, мають господарку. Так, значить, треба їх всіх розібрати. Куркулів не буде. І вона розповідала, що вони дуже просили, щоб батька не забрали, щоб... Це я не можу розповідати. Бідно. Щоб батька не забирали, щоб він лишився хоча б на ніч. Куди вони? І вони його не послухали, вони його забрали. Типу на Сибір кудись? Батька вивезли, брата вивезли, старшу сестру вивезли. І вони не знають, де вони? Їх вигнали з хати посеред зими, просто на вулицю. Забрали одяг, забрали, тобто все, що вони мали. І, все. І вони тинялися, спали. Тобто одного дня ти маєш хату, ти маєш сім'ю, ти маєш достаток, а іншого дня ти не маєш нічого. І вони спали десь по якихось сараях в людей, просилися, що вони щось пороблять, щоб їм дали їсти. І тільки один чоловік їм сказав, що я не боюсь нікого, живіть в мене. І ці дві дівчинки жили в нього? І вони жили якийсь час в нього. І моя бабуся ніколи про це не розповідала. Тобто вона розповідала саму історію, багато разів переказувала, якою вона була, як це було, але вона більше ніяк це не коментувала. І от дивися, що відбувається з моїм батьком. Він дуже багато працює, він виїжджає з села, він йде прямо по урядовій лінії, він через багато років очолює керівну посаду. В нього дуже багато зв'язків. Тобто він, як в ті часи було, він вирішував багато питань по телефону, ти мені, я тобі оцей обмін. Але в нас ніколи вдома не було грошей як таких. Прям, знаєш, грошей в плані, щоб ми десь берегли, тримали. Ніколи. І коли я вже стала доросліша, і почала запитувати, тато, а чого там ми не відкладали? А чого там, якщо знаєш, квартири, то міняли одна на одну? А чому так? І він цього не усвідомлював. Він не міг пояснити мені чому. І тільки коли я зауважила за собою такий цікавий паттерн, що коли я почала вже заробляти, тобто я все так само, тобто треба вчитися, треба бути хорошою людиною, треба гарно, треба здобути освіту, треба бути... І коли я вже почала заробляти,
І я розумію, що я доходжу до якогось певного рівня, а потім просто я. І в мене ці гроші не залишаються. І так відбувалося раз за разом протягом багатьох років. І я почала прямо розуміти, що не так. І в мене був глибинний, дуже сильний страх, що якщо в тебе будуть гроші, ти стаєш видимим, відповідно, гроші в тебе заберуть. Хтось прийде і забере. Ну, це прям було, знаєш, от вкарбовано. Мені ж так вижене. прямо мені тато не казав, не заробляй гроші, тому що ніхто мені цього не казав. Але моє внутрішнє опереджено було саме таке. Це ніхто вас не озвучував, але всі якось інтуїтивно так Це приймали цю історія поведінку. сімейних таємниць, про це можуть не Мгм. говорити, але ця напруга, це Мгм. називається трансгенераційна травма. Коли це спосіб мислення, спосіб відчуття, спосіб організації життя між Мгм. поколіннями формується одним певним чином. І це гарно коригується в терапії. Супер. Терапія ще гарно працює з самоцінністю, так? Ну, хто я, для чого мені гроші, і хто я без цих грошей. Це ж теж дуже важливий момент. Іноді людина усвідомлює, що, в принципі, я і так в порядку. Багатства хотів не я, а там моя мама для мене. Чи мені так було страшно не стати таким бідним, як мій тато, саме тому я зараз вджобую, а мені, в принципі, і так окей. Або психотерапія дуже класно повертає тебе в реальність. От коли ти такий, ну я такий класний, я такий розумний, я прям хочу заробити мільйони. І коли ми просто починаємо розкладати без насмішки, без приниження, без ідеї того, що а я не знаю, клієнт знає себе краще, звідки я знаю? Може він таке про себе знає, такий має ресурс, що я буду в нього вчитися. Я ніколи з цим не сперечаюсь. Просто ми разом починаємо вивчати, звідки ти про себе все знаєш. Як ти знаєш, що ти можеш заробити цей мільйон, що ти вмієш, які твої наступні кроки, які твої наміри. І іноді людина розуміє, що це боляче, усвідомити, що схоже це все в її фантазії. Але це щастя, що коли людина з цією фантазією піде не до продавця марафонів з багатіння, а до терапевта. І зрозуміє оце своє місце, з якому, можливо, йому варто не мільйони планувати, а просто на роботу вийти. У мене є цікавий кейс. Клієнт дозволив мені про це розповісти. Значить, це був молодий мужчина, який... він там прийшов про інше взагалі працювати, але вийшла історія про те, що в нього фінансово якимсь дуже дивним чином, тобто в нього там є свій бізнес, і він якось доходить до певного рівня, а потім кожен раз щось стається. Причому дуже об'єктивні причини. Там то ковід, то якесь там розлучення. Якась кожен раз історія, те, що він, значить, цей бізнес весь час на грані закриття. І ми в нього відкопали такий цікавий факт про те, що його батько, про якого він ніколи не розповідав в терапії, він в 90-ті сидів в тюрмі за якісь фінансові махінації. І це був настільки сором для сім'ї, що дружина, вони були розлучені вже на той момент, дружина відсуралася від того чоловіка, його рідна мама цього батька, його батьки, це тавро, це позор. І, звісно, хлопчик теж виріс в цьому усвідомленні, що тато, це тато сидів в тюрмі, це ж позор страшний був. І коли саме в терапевтичному процесі цей мужчина зміг подивитися на свого батька вже не як хлопчик, і не очима мами і бабусі і їх жахом і соромом, а своїми очима як мужчини, коли він зміг зауважити схожі риси, схожу схватку до бізнесу, коли він усвідомив, що батько багато зробив для нього, і фактично цей капітал бізнесовий, з чого почав цей мужчина, це те, що залишив йому батько, коли він почав відчувати ще й вдячність в цьому процесі, тобто він ту частину батьківську він інтегрував в себе, Так. то якимось дивовижним чином його бізнес з роками почав наростати. Я, до речі, недавно це його запитала. Коли запитала, чи можна цю історію, він розповів, що, до речі, він зауважив, він цього теж не зауважив, що там цей бізнес розгорнувся, і він дозволяє собі, теж там в нього не все чистенько, тобто він прийняв оцю частину батьківську і дозволив це собі. Як в кіно. І мені хочеться запитати, але батько ще був живий, він встиг йому сказати дякую. Ні. Ніколи не пізно сказати дякую всередині себе, навіть якщо тої людини поруч з тобою нема. Тому що неважливо, чує ця людина чи ні, це і людина інтегрована всередину тебе. І якщо ти це всередині кажеш, оце дякую, чи оце пробач, чи договорюєш те, що не вийшло, дивовижні полегшення стаються. Слухай, це ще й не можу не запитати. Оце гроші псують людей. Псують людей. Оленка, я запитаю тебе. Так.
Ти зараз стала директором фонду «Півник». До речі, унікальний фонд, який займається тим, що відновлюють слух нашим військовим. І я просто це не реклама. Хоча чого не реклама? Приносьте кошти. Я просто бачу, скільки ти вкладаєш своїх зусиль і своєї такої праці натхненної в пошуку спонсорів, людей, які роблять ці операції військові. У мене дуже багато захоплення до цього. Але ти ж мені розповідаєш про те, що ти спілкуєшся з різними категоріями людей, в тому числі це дуже багаті люди. І теж, ти мені розповідала про те, що деякі люди, вони просто дивують тебе своєю якоюсь офігенністю, своєю простотою. Ні, це ж не моя установка, це моя звідки взялось скоріше. Тому я тебе питаю. Ні, не бачу. І до мене в оточенні зараз є люди, які заробляють вище середнього. Це не одна людина, не дві, багато таких людей. І вони без гівна? Поки воно не проявилось. Я ж не знаю, як буде а ти далі. знаєш людей нижче тебе рівнем абсолютно гівняних? Ой. Так от, на мій погляд, немає ніякої закономірності. Єдине, що я вважаю, що гроші, вони як індикатор. Тобто, якщо це гівно в тебе було, то воно як це пушить і воно стає явним. Якщо в людини цього не було, я не вірю в це, що гроші роблять людину гіршою. Слухай, от ж приходять в терапію люди з запитами, йдуть на марафони енергії достатку, енергії мільйонів, платять за це гроші, і в них є одне бажання – вони хочуть стати багатими. От якщо людина просто каже, я хочу бути багатою, ти людину запитай колись, для чого тобі бути багатою? 9 з 10 скажуть, щоб нічого не робити. Щоб нічого не робити, лежати на острові, а тобі будуть гроші капати. От знову ж таки, повернемося до людей, з якими ти співпрацюєш. Ти з тих людей, багатих, з достатком, які самі себе зробили, які свій бізнес. Ти бачила людей, які нічого не роблять? Ні, вони всі дуже багато працюють. Я не бачила. Дуже багато. Може, вони десь є, я не бачу. Проблема в того, чому люди йдуть до тих інфоциган, бо вони самі не розуміють, для чого їм багатство. Вони подивились картинку в Інстаграмі, вони подумали, що це класно. Багатство витримувати – це дуже складно. От уяви, що в один момент в тебе з'являється, 5 мільйонів. Прям уяви їх в своїй кімнаті. От прям уявіть. Що ви відчуваєте? Що ви з ними будете робити? Куди ви їх покладете? Як ви з них заплатите податок? Де ви їх будете тримати? На що ви їх потратите? Як ви будете від них ховати їх від злочинців? Гроші – це великий рівень напруги. І не всі можуть це витримувати. Я хочу, щоб люди це зрозуміли, що ідея, що я піду на марафон і нарешті я там закрию свої кредити, не закрита. Не закрити. Слухай, ці всі продавці енергії грошей, вони закидують людей обіцянками, що ви дуже швидко зміниться, що все зміниться, і ви там впродовж дуже маленького проміжку часу станете дуже багатими. А може терапія з людини зробити так дуже багато людину? Це такий теж короткий проміжок часу. Дуже шкідлива ідея – це ідея швидких змін. Уявіть, що ви заснули 8-річним хлопчиком, і прокинулися на другий день 30-річним чоловіком. У вас є гроші, у вас є достаток, у вас є статус, у вас є все. О, яке гарне порівняння. Ви не зможете нічого з цим зробити. Ви потрапите в дурку, тому що ваша психіка не зможе це прийняти, асимілювати і адаптувати. Зміни повинні відбуватися поступово. Насправді є порівняння про те, що б сталося насправді з попелюшкою, якби казка стала реальністю. То насправді оця ідея соціального ліфту, в який попала попелюшка, вони б не жили довго і щасливо. В попелюшки стався би невроз. І це була б оця історія про те, що чому жінки мільйонерів трахаються зі своїми садівниками, або в них якісь залежності, тому що от так різко витримати, опрацювати об'єм змін психіка не може. Тому кожна зміна і кожне збільшення доходу має бути поступове. Тому якщо ми говоримо про терапевтичний процес, ми ставимо конкретні наміри і конкретні цілі, на який час, ідеї, як ти це можеш зробити. І коли в своїй уяві ти вже бачиш, що в принципі це можливо, тоді ти починаєш в тому рухатись. І завжди ми лишаємо такий кусочок на щось більше, на якийсь успіх, який, якщо ми будемо вкладатися, щось трошки нам в ручки прийде. На везіння. Як без нього. Супер. А які ти, як психотерапевт, рекомендуєш розвивати собі риси, щоб стати багатим, б, витримувати це багатство, і г, насолоджуватись від нього? Мабуть, перше – це ставитись до грошей спокійно. Якщо в тебе їх стало більше, спокійно,
не заноситися в ейфорію. І коли їх стало менше, спокійно, тому що це ще не кінець. І твої гроші – це не весь ти. Угу. Друге – це вчитися. Вчитися, причому у людей, на яких ти дивишся, і ти розумієш, що ти цього не має, ти хотів би бути, здобути щось, навчитися від того, що є в цієї людини, але важливий нюанс, щоб ця людина говорила правду. Щоб ця людина дійсно могла розповісти тобі про цей шлях, який вона пройшла. А іноді, коли ми чесно, правдиво почуємо цей шлях, ми сильно задумуємося, чи готові ми через це пройти. Іноді можна зрозуміти, що це не так важливо. Тобто вчитися в людей, на яких ти хотів би бути схожим. Угу. В тій чи іншій мірі. Угу. Важливий навик, якщо ти хочеш рости в доході, це вміти ризикувати. Угу. Ризикувати – це не просто бахнути всі гроші в одну ніч в казино. Ризикувати – це бути готовими, таки мати, знаєш, місце для того, щоб розганяти в собі цю напругу. Тому що значний ріст, завжди його супроводжує велика кількість напруги. І ризик в того, що ця напруга може не виправдатися, і ти маєш бути готовим. Ризикувати на те, що це не сподобається людям, які тебе оточують. І частина людей точно відпаде. Ризикувати, що хтось почне просто так на тебе дивитися і казати, що ти все накрав, і робити тобі якісь погані речі. Тобто ти маєш бути готовим показатися Сильно. і ризикнути вийти в іншу вагову категорію. А там і правила трошки інші. Угу. І, мабуть, найголовніше – це те, що мене завжди надихає в людях, коли я бачу дуже багатих людей, чи якихось дуже наближених до владних структур. Ну, вони справді мають і владу, і гроші, і статус. І коли вони залишаються людьми і так просто говорять зі всіма, як і з людьми сильно нижчими по статусу, так і з тими, хто вище. Коли вони залишаються таку простоту і людяність. Угу. Тому що, хто я? Хто я, якщо... неважливо, що в мене є надпис Сен-Лоран, чи Гуччі, чи немає. Це ж все одно залишаюсь я. Угу. Це про таку глибоку структуру бути людиною. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина. Мука твоя єдина. Очі твої одні. А донечка моя казала, коли ми вчили з нею той вірш, і я їй там, і очі твої два. Залишайтеся людьми, залишайтеся в реалічці і не купуйте всякі псевдомарафони.